Позачергова сесія Мукачівської міської ради 8-го скликання відбулася сьогодні у Мукачеві. На порядку денному 38 питань. З місцевого бюджету виділили допомогу для наших військових на суму понад 7,5 мільйонів гривень. Рішення про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей захисникам, у тому числі бійцям територіальної оборони Мукачева, схвалено одноголосно. За ці кошти закуплять літні костюми, засоби для захисту від уражень, індивідуальні аптечки першої допомоги, системи Starlink та інше необхідне обладнання. Після цього депутати підтримали рішення списати основні засоби мукачівських міських комунальних підприємств, ремонтно-будівельне управління та чисте місто. А також визначили балансоутримувача майна та закріпили його на праві господарського відання. Це ті контейнери, які були спалені, пошкоджені і на даний час не використовуються. Даний проєкт рішення передбачається не брати дозвіл безоплатно передати місто до каналу. Кількості дві штуки, косака подрібна, чумуча 162 штуки, і косака подрібна, чумуча 245 дві штуки. Крім цього, депутати затвердили методику розрахунків та розмір плати за тимчасове користування місцями, що перебувають на землях комунальної власності Мукачівської міської територіальної громади для розташування рекламних засобів. Рішенням сесії міської ради у Мукачеві міська влада передала підрозділам Національної поліції один позашляховик. Також два позашляховики та два автобуси передано підрозділам Національної гвардії. Транспортні засоби передано на умовах оренди з щорічною платою 1 гривня. З метою оперативного підписання договорів на закупівлю робіт, товарів, послуг для потреб виконавчого комітету пропонується включити керуючого справу виконавчого комітету Мукачівської міської ради Леніна Олександра Васильовича, перелік фізичних осіб підприємців виробників податків, які приймають право вчиняти дії від імені юридичної особи виконавчого комітету Мукачівської міської ради, без довіреності, в тому числі без Після депутати затвердили статут Мукачівського міського комунального підприємства «Центр контролю за тваринами» в новій редакції, а також положення про виконавчий комітет Мукачівської міської ради. Прийняли також рішення про передачу в оперативне управління нерухомого майна комунальної власності та безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей визначеним військовим частинам. Депутати затвердили і текст меморандуму про співпрацю місцевої влади з потенційними бізнес-партнерами у створенні індустріального парку на землях Мукачівського громади. Реалізація проєкту дасть змогу створити близько 2500 нових постійно діючих робочих місць. Також це додаткове надходження до бюджетів, можливість залучати нові інвестиції для покращення економіки, що сприятиме розвитку громад та бізнесу. Пропонується затвердити текст меморандуму про співпрацю та взаєморозуміння при створенні індустріального парку на території Мукачівської територіальної громади, а також уповноважити Мукачівського міського голову Володимира Андрія Вікторовича для підписання даного меморандуму про співпрацю та взаєморозуміння при створенні індустріального парку на території територіальної громади. Рішенням Мукачівської міської ради ліквідували залужний міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Крім цього, загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 1 імені Олександра Сергійовича Пушкіна перейменовано на загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 1. Просимо відмовитися до рішення персоналу в імені юридичної особи Мукачівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 імені Олександра Сергійовича Пушкіна Мукачівської міської ради Закарпатської області перейменувати юридичну особу Мукачівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 імені Олександра Сергійовича Пушкіна Мукачівської міської ради Закарпатської області на Мукачівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 1 Мукачівської міської ради Закарпатської області. Проголосували про затвердження ПАД «Закарпаття Обленерго» технічних документацій про нормативну грошову оцінку земельних ділянок несільськогосподарського призначення, які розташовані за межами населених пунктів Мукачівської міської територіальної громади, а також про передачу в оренду нежитлового приміщення комунальної власності Мукачівської міської територіальної громади шляхом проведення аукціону. Не підтримали народні обранці рішення про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земель ділянки у постійне користування управлінню Закарпатської єпархії Української православної церкви. Також не прийняли ряд рішень про зміну цільового призначення кількох земельних ділянок приватної форми власності. Даним документом пропонується внести зміни до рішення
рішення сесії 17 грудня 2021 року за номером 701 про бюджет Мукачівської міської територіальної громади на 2022 рік виконавчий пункт 12 цього рішення в новій редакції. Цим самим пропонується надати право керівнику фінансового органу на розміщення тимчасово вільних коштів бюджету, в тому числі шляхом придбання державних цінних паперів. Прошу підтримати дане проект рішення. Останнє питання порядку денного – про внесення змін до рішення Мукачівської міської ради номер 21 від 26 листопада 2020 року про утворення виконавчого комітету Мукачівської міської ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Депутати вирішили розглянути на наступній черговій сесії.